зарубав сокирою. На Сумщині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві двох людей. Подія сталася 11 січня у селі Славгород Краснопільського району. Затриманому загрожує довічне ув'язнення. Затримано на місці 38-річного місцевого жителя, який в подальшому зізнався в скоєному та розповів правоохоронцям, що після вживання спиртних напоїв на ґрунті непризнаних відносин сокирою завдав тілесні ушкодження, несумісні з життям.